напевно, що найбільш мене, я зараз не пригадаю, думаю, пані Люба, може ви мені підкажете, такий молодий чоловік у нас зараз є. Кухар Володимир, ви маєте? Так, по-моєму, він. Точно зараз не пригадаю. Людина, яка позиціонує себе як громадського лідера, і коли я це прочитала, то я, ну, чесно кажучи, була здивована. Я думала, що або щось, якийсь кусок життя Тернополя пройшов повз мене, бо я так стараюся бути в курсі справ. І думаю, як ж так могло бути, що я не побачила зародження нового лідера. Тому що для мене громадський лідер, в моєму власне розумінні, та не тільки в моєму розумінні, громадський лідер – це, як в першу чергу, людина, яка, ну, яку хоча б знає громада. І, можливо, не вся громада, але якісь елементи цієї громади його знають. І тут я була дуже здивована, коли побачила, що це громадський лідер, про якого практично ніхто не чув, ніхто не знає, так попиталась у своїх знайомих. І для мене ця людина, в першу чергу, виглядає як особа, яка позиціонує свої дуже такі амбітні нахили, а за цими амбіціями, ну, по правді кажучи, я не хочу так, нічого особистого, то що називається. За цими амбіціями я, ну, на жаль, нічого більшого не побачила. Це був один такий момент, дуже такий, ну, не знаю, курйозний в дійсності. І, ну, інші моменти, мабуть, що не були чимось таким, що мене так дуже сильно здивували. Мені більш так входять так, в межі норми, скажімо так. Хоча, напевно, що по кожному з претендентів можна багато-багато з чого говорити. Як правило, запити, навіть не стільки запити, як потреби, практично одні і ті самі. Одні і ті самі регіони і практично одні і ті самі запити. Тоді виникає питання, чому ж все ж таки постійно ці запити не виконуються, але тим не менше люди голосують. Тому що досить часто в психології наших виборців є така річ, що а я все рівно буду за цю людину голосувати, я все рівно сам не буду нічого робити, я буду все рівно очікувати, що за мене це все вирішить, за мене це все не вирішують, я все рівно ці запити подаю. І на цьому дуже гарно, насправді, зіграли політтехнологи. Тому що дуже чітко вони зрозуміли, що не обов'язково політикам щось виконувати, не обов'язково їм щось робити. Саме основне дуже чітко, дуже добре прорахувати. Прорахувати ці моделі поведінки, ці запити, ці потреби, які є всередині самого суспільства. Дуже чітко ними зманіпулювати і, відповідно, виборці знову ж підуть на ці вибори і будуть намагатися якимось чином проголосувати. Тому що основна проблема в чому полягає? В тому, що людям здається, що від нашого вибору, від того вибору, ну, не просто щось залежить, а та людина повинна для мене щось зробити, а я для цього нічого не буду робити. Я не буду докладати жодних зусиль для цього. От в чому саме основна помилка. Влада – це є влада, але ми це також є. Ці дві речі є не роз'єднані. В нашому суспільстві вийшло так, що це є роз'єднано. І в цьому вся проблема насправді. Тільки тоді, тільки за тої умови, коли нарешті, в першу чергу в свідомості наших людей, це буде одна і та ж сама річ. Я, моя сім'я, моя родина, моя країна, влада в цій країні. Це є єдина цілісна система, це є єдиний цілісний механізм. Тільки тоді можна щось говорити про зміну і виборчого процесу, і тих, кого ми будемо вибирати, і то, як саме ми будемо вибирати. Претендентів, напевно, що найбільш мене, я зараз не пригадаю, думаю, пані Люба, може ви мені підкажете, такий молодий чоловік у нас зараз є. Кухар Володимир, ви маєте? Так, по-моєму, він. Точно зараз не пригадаю. Людина, яка позиціонує себе як громадського лідера, і коли я це прочитала, то я, ну, чесно кажучи, була здивована. Я думала, що або щось, якийсь кусок життя Тернополя пройшов повз мене, бо я так стараюся бути в курсі справ. І думаю, як ж так могло бути, що я не побачила зародження нового лідера. Тому що для мене громадський лідер, в моєму власне розумінні, та не тільки в моєму розумінні, громадський лідер – це, як в першу чергу, людина, яка, ну, яку хоча б знає громада. І, можливо, не вся громада, але якісь елементи цієї громади його знають. І тут я була дуже здивована, коли побачила, що це громадський лідер, про якого практично ніхто не чув, ніхто не знає, так попиталась у своїх знайомих. І для мене ця людина, в першу чергу, виглядає як особа, яка
позиціонує свої дуже такі амбітні нахили, а за цими амбіціями, ну, по правді кажучи, я не хочу так, нічого особистого, то що називається. За цими амбіціями я, ну, на жаль, нічого більшого не побачила. Це був один такий момент, дуже такий, ну, не знаю, курйозний, в дійсності. І ну, інші моменти, мабуть, що не були чимось таким, що мене так дуже сильно здивували. Вони більш так входять так, в межі норми, скажімо так. Хоча, напевно, що по кожному з претендентів можна багато-багато з чого говорити. Система. Коли я починала тільки розповідати, я сказала, що весь цей процес я хочу розбити на три основних складови. Це є психологічні особливості самих виборців, тобто електорату, психологічні особливості тих людей, хто йде до влади, і психологічні особливості тої системи, в якій ми знаходимося. Змінити систему, знаходячись всередині цієї системи, є надзвичайно складно, і я би сказала, практично, ну, практично неможливо, практично нереально. Хоча є деякі моменти, коли це все ж таки можна зробити, і я надіюся, що наше українське суспільство, воно все ж таки зараз йде до цього, бо є кілька таких моментів, на яких я зупинюся чуть пізніше, які говорять про те, що ми все ж таки на вірному шляху і є певні передумови для того, щоб цей процес був успішним, зокрема цей виборчий процес. І як я вже сказала, самі вибори не є чимось, як сам виборчий процес, це не є чимось відокремленим і абсолютно відірваним від того суспільства, в якому ми зараз знаходимося. Я би навіть більше сказала, що виборчий процес це є не що інше, як зріз, як можливість побачити, що собою представляє наше українське суспільство на даний момент часу. Оскільки ті такі моменти, які є зараз задіяні в нашому суспільстві, хтось говорить, що це є більш такі, ну, хтось говорить, що переважає байдужість зараз, хтось говорить, що навпаки такі революційні моменти дуже чітко є відчутними. Я скажу, що є як одне, так і інше насправді є. Тому що рано чи пізно, коли ми робимо свій вибір, або якось неусвідомлено, або ми намагаємося щось вибрати тільки заради того, щоб вибрати, і зовсім не задумуючи, що за цим вибором є якась і наша відповідальність, то відповідно рано чи пізно це приведе до того, з чим ми зараз і зіткнулися. Тільки чисто у мене в хаті треба розказати, як брудно у мого сусіда. От, і, ну, на жаль, це дуже такий неприємний момент. Замість того, щоб просто розповісти про якісь свої власні досягнення, що ми зробили, не в контексті того, що хтось не зробив, а, власне, в контексті того, що я зробив, починаючи, там, скажімо так, від такого часу і закінчуючи цим часом. І це було б значно більш виграшнішим, чим оце таке от поєднання, а вони такі-сякі, а ми такі хороші. Це є дуже такий, ну, негативний момент, і люди, зокрема суспільство, не є настільки, скажімо так, обмеженим, щоб не розуміти цього, не розуміти того, що немає якихось конкретних дій, немає якихось конкретних вчинків там, в тої чи іншої партії, тої чи іншої політичної сили. Зато є дуже багато гасел, є дуже багато представлення самих себе і, як я вже сказала, ну, досвід такого, ну, далеко неуспішного. І ще на чому я би хотіла зупинитися, це на тому, що от, власне, ця передвиборча кампанія, вона в найменшій мірі використовує такі от підсвідомі потреби людей і, мабуть, що це є добре.